Цікаві факти про жаб. Факт номер 1. Як ви думаєте, як називається група жаб? Наприклад, група птиць називається зграя. Група великої рогатої худоби називається стадо. А от групу жаб прийнято називати військом. Факт номер 2. Жаби не п'ють воду, оскільки воду вони вбирають через власну шкіру. Факт номер 3. Крик жаби є унікальним для її виду. Інколи його можна почути на відстані до 1,5 кілометра. Факт номер 4. Деякі жаби можуть стрибати в 20 разів вище, ніж довжина їхнього власного тіла. Це так само, якби людина могла стрибати на 30 метрів вгору.